Сьогодні у світі відзначають найромантичніше свято року – День Валентина. Його зустрічають з коханими. А тим, хто зі своєю половинкою ще не визначився, альтернативу пропонують литовські волонтери. Вони запустили сервіс знайомств, де кожен охоче може знайти собі друга. Щоправда, чотирилапого. Ідеальне побачення на День Валентина навіть для самотніх сердець обіцяють литовські волонтери. І пропонують провести найромантичніше свято року в товаристві чотирилапих з місцевих притулків для тварин. Щоб допомогти знайти ідеального супутника, навіть запустили собачий онлайн-сервіс знайомств. У ньому все як у людей. У профілях з привабливих фото на вас дивляться очі, сповнені надії. Наш додаток GetPet працює як звичайна соцмережа для знайомств. Ви можете переглядати тут профілі собак. У планах зібрати в одному місці всіх чотирилапих з притулків Вільнюса та всієї Литви. І спростити процедуру приймання улюбленця в родину. Поки що сервіс працює близько місяця. У ньому вже зареєструвалося 500 людей. Були вже й кілька зустрічей, що називається наживо. У притулках для чотирилапих безхатченків очікують, що в День Святого Валентина бодай кілька люблячих сердець складуться в міцний тандем. І загалом на онлайн-допомогу покладають чималі надії. Сподіваюся, у нашому притулку поменше тварин, адже ця соцмережа охопить більше людей, а отже зросте ймовірність, що хтось із них візьме вихованця собі додому. Працівники притулку запрошують гостей у звичайні дні, адже тут на них завжди чекають щиро люблячі та віддані серця, які можуть стати вірними супутниками на все життя. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер».